кір потрошку відступає, але не здається. За минулий тиждень лікарі вперше зафіксували спад захворюваності. Та попри це, спалах ще не подолано. Ситуація залишається напруженою. За 2018 рік інфекцію підхопили майже 4,5 тисячі людей. Від ускладнень померло 5. Троє з них – це діти. Лікарі не перестають нагадувати, щеплення – єдиний спосіб вберегтися від ураження. Кількість людей, які вакцинувались минулого року вперше за тривалий час, перетнула позначку в понад 90%, а це вже дозволяє формувати колективний імунітет. У нас величезний прошарок ще дітей, які були не вакциновані в свій час згідно з календарем щеплення. І тому розслаблятися не можна, треба продовжувати вакцинуватись для того, щоб сформувати колективний імунітет.